Кабмін сьогодні планує затвердити перелік державних підприємств, які підлягатимуть приватизації у 2018-2020 роках. За словами Володимира Гройсмана, уряд підготував необхідний пакет змін з урахуванням європейських стандартів, а приватизація дозволить вивести країну на новий економічний рівень, а також викорінити корупцію. Я розумію, що є приклад в 90-х роках проведення приватизації. Ну, то ж не була приватизація. То просто за копійки позабирали те, що належало державі. Наше завдання – конкурентно продати те, що не є стратегічним для України. Я хочу наголосити, що стратегічні компанії залишаться в власності держави. А все інше мають прийти ефективні власники, прозоро, і почати модернізацію підприємств, створювати нові робочі місця, виробляти більш якісну продукцію і так далі.